гарячі застуди – це неминуче явище, якщо в сім'ї є діти. Але зменшити кількість застудних захворювань під силу кожному з батьків, і для цього не важливо мати особливу медичну освіту. Сьогодні ми поговоримо про тему на тему профілактики дитячої застуди, і про це ми поговоримо із лікарем-педіатром Ольга Клутунова. В нас у прямому ефірі «Файний ранок». Доброго ранку. Доброго ранку. Перш за все, хочемо привітати вас з професійним святом. Дякуємо вам за вашу роботу і побажати вам і вашим маленьким пацієнтам лише здоров'я. Перш за все, хочу запитати, як часто батьки взагалі звертаються до вас з застудою, чи все-таки вони воліють займатися самолікуванням? Самолікуванням зараз рідко, коли ми стикаємося. Навпаки, буває, що батьки звертаються до декількох спеціалістів. До двох, до трьох. Так, вже почали. Тобто не влаштовує там одне лікування, батьки ще воліють ще почути одну консультацію. Тобто зараз більше в сторону гіпер такого лікування і консультування. Самолікуванням, дякувати Богу, не займаються, тому що все-таки застуди дають часто ускладнення, і батьки, ну, свідомі. Так, звичайно, це ж маленька дитина. Дуже часто батьки навіть не знають особливостей дитячого організму. Ну, є відсоток свідомих батьків, які, готуючись до вагітності, до народження дитини, читають літературу, читають в інтернеті. Є багато зараз літератури художньої, доктор Комаровський дуже популярний. Тобто, де можна ознайомитися з особливостями дітей до року, до 3 років, до 5 років, які фізіологічні особливості в дітей, як формується імунітет, що з цим всім робити. Mm-hmm. От. Тобто це буде, напевно, що найкращий підхід в батьків до впровадження в життя дитину, щоб вона не хворіла, коли вони будуть знати, ну, і будуть мати вже трошки медичних знань, відповідно, про фізіологію, анатомію, про перебіг такого періоду, як прорізування зубів, як ріст ендокринної системи. Тобто це все можна зараз прочитати, можна ознайомитися, і тоді вже батькам буде легше розуміти педіатра, який назначає те чи інше лікування. Буде легше попередити застуди, про що ми будемо говорити. Угу. І, ну, певно, що буде батьки набагато спокійніші. Ну, ми от згадували з Мирославою в ефірі, що дуже багато експертів зараз ось таких, і от що сталося, в інтернеті подивилися, і все можна навіть до лікаря. Тут ми от говорили про це, що не потрібно так робити. Не можна так робити, але в нас такого не спостерігається. Дорослі більше самостійно займаються самолікуванням стосовно себе. Але дітей ми спостерігаємо, що все-таки консультуються з педіатром. Все важливо. Зараз вже листопад. У нас і холодно на дворі, дуже ранки холодні, і загалом весь день. І от на що мають звертати батьки, щоб їхні діти були здоровими? Ну, перш за все, хочу сказати, що харчування – це має бути основою здоров'я дитини. Тобто, наскільки дитина багато їсть овочів, наскільки дитина їсть багато риби, рибних продуктів. Тому що дуже важливим, в нас клімат сирий, холодний, дуже багато застуд, просто перехолодження викликаються тим, що немає вітаміну Д достатньо в раціоні. Тобто продукти багаті вітаміном Д. Яйця, печінка, риба, горішки. Ну, це все треба з дитиною працювати, щоб дитина це все їла, тому що дуже рідко діти усвідомлюють користь там гарбуза, моркви, брокколі, риби. Тобто це треба вже батькам знаходити підхід, знову ж таки читати психологічні особливості дитини і грамотно організовувати режим харчування. І другий момент – грамотно організовувати режим дня дитини. Тобто дитина має гуляти на свіжому повітрі від 2 до 3 годин. На жаль, зараз телефони, планшети, батьки всі зайняті, мало хто проводить з дітьми час на вулиці. Тобто свіже повітря, прогулянки – це є загартовування і так, це є попередження звичайних застуд і, скажімо, більш така стійка реакція на вірусні інфекції і на грип. Угу. Пані Ольга, скільки разів на рік все-таки оптимально для дитячого організму хворіти? Ну, по деяких джерелах це навіть може бути щомісяця. Тобто допускається, що кожного місяця дитина може хворіти. Вже як дитина виходить з хвороби, це вже інше запитання. Ага, тобто, чи є ускладнення так. І так далі. Так, так, так. А чому деякі діти хворіють частіше, деякі рідше?
Напевно, що знову ж таки пов'язано з тим, наскільки батьки добре організували дитині режим харчування і режим прогулянок, загартовування, заняття спортом. І також дуже важливим є конституційні особливості дитини, тому що є деякі аномальні конституції в дітей, і дітки дуже сприйнятливі. Наприклад, є діти, які чутливі, які багато, дуже емоційні, вони першими схоплюють вірусні інфекції, вони швидше інших переохолоджуються. Тобто є діти, будемо казати, генетично міцніші і генетично трошечки більш чутливіші до холоду, до інфекції. Треба це усвідомлювати, знати про дитину. Це якраз от в літературі батьки повинні з цим ознайомитися. Це підказують педіатр, що у вас дитина має такі-то, такі-то особливості розвитку. Тут не можна їсти таких-то продуктів, тут не можна багато комп'ютера, телефона, тут треба більше гуляти, тут треба більше займатися якоюсь арт-терапією. Тобто це вже можна батькам більш проконсультуватися з хорошим педіатром або з психологом і якось знайти способи скоректувати розвиток дитини більш в такому гармонійному напрямку. У багатьох батьків є такий стереотип, що в холодну опору потрібно дитину так задягати, щоб вона ледве ходила. Але за те і тепло, за те вона в мене не смертна. Але це не завжди корисно для здоров'я дитини. Що можете сказати стосовно цього? Як правильно одягати дітей в опору? Ну, почнемо ще з того, що деякі батьки вважають, що навіть 20-градусний мороз, дитину треба гуляти 2 години. Це також крайнощі. Тобто, і вони якраз вдягають дитину так, що дитина просто впріває, йде порушення терморегуляції, дитина може захворіти вже просто від того, що вона має дискомфорт по температурному режиму всередині себе. Тобто, звичайно, треба аналізувати, яка погода на вулиці, скільки можна з дитиною погуляти. Тобто, не обов'язково гуляти 3 години підряд зимою. Треба розділити на рівні проміжки часу і вийти з дитиною. Підлаштовуватися звичайно, так і під температуру. Тобто, це ж ніхто не буде з дитям гулювати, коли дощ сильний, вітер сильний, сильний мороз. Але вийти на 20-30 хвилин, перейтися до магазину, чи це можна зробити, і дитину не треба дуже сильно змушувати так, одягати, замотувати шарфами, так, щоб дитина не дихала свіжим повітрям. Тобто все потрібно робити помірковано і зі здоровим глуздом. А стосовно вакцинації проти грипу, зараз дуже актуальне питання. Це 100% захист? Чи це 100% захист? І розкажіть більше про те рекомендації стосовно вакцинації проти грипу. Ну, вакцинацію я рекомендую своїм пацієнтам, тому що грип – це є дуже інфекційна така заразна хвороба, яка передається буквально за кілька секунд ви можете підхопити цю інфекцію. Дуже вірулентне захворювання, дуже важко переноситься, дуже складні ускладнення. Тому я би рекомендувала робити не тільки дітям, а й батькам. Тому що навіть якщо люди хворіють грипом після вакцинації, все-таки в них зменшується ризик ускладнень. На 100% вакцина не захищає. Вона захистить, можливо, на 70-80% вона дасть захист, але, звичайно, якщо в приміщенні буде кілька хворих людей з грипом, то, звичайно, що навіть вакцинація не захистить на 100%. Тому в садочок водити хворих дітей не треба? Це табу. Ми з батьками проводимо бесіду, що дитину не можна водити ні на заходи масові, концерти, вистави, коли вона хвора, ні в садочок, тому що інші діти захворіють. Тобто це треба проводити просто бесіду з батьками, щоб вони усвідомлювали, що не тільки їхня дитина важлива, а інші діти, здоров'я інших дітей також є важливим. Цього тижня з 18 по 24 листопада ми відзначаємо світовий тиждень правильного використання антибіотиків. Стосовно антибіотиків, чи можна лікувати грип антибіотиками? Ми призначаємо антибіотики, якщо грип дає ускладнення в вигляді бронхіту, гаймориту. Сам по собі грип, він не потребує лікування антибактеріальними засобами, але, як правило, 4-5 день, якщо людина має ослаблений імунітет, діти дуже часто мають ускладнення після грипу в вигляді пневмонії, в вигляді синуситів, гнійних якихось процесів в носоглотці. Тому антибіотиками ми вже доліковуємо ускладнення від грипу. Але сам грип, якщо є нормальний імунітет дитини, він повинен
7 днів йде гострий період, і ще 2 тижні йде відновний період. Тобто це потрібно розуміти, що грип триває десь в районі 3 тижнів, просто є гострий період і є фаза відновлення. Як правило, тоді діти дуже виснажені, ослаблені, і треба вже проводити таку відновну реабілітаційну терапію. Це також треба батькам пояснювати, що бажано дитину після грипу потримати ще хоча б 10 днів вдома в такому більш щодному режимі. А як щодо лікування народними методами? Знаю, що це зараз актуально. Так, це актуально, звичайно. Це дуже, є багато таких засобів, які допомагають справитися з інтоксикацією, з температурою. Є багато, скажімо, якщо це ми говоримо про грип, то ми що призначаємо? Ліжковий режим і багато пиття. Багато пиття, наприклад, чай з малини. Бульйони. Особливо, якщо ми навіть рекомендуємо прутики з гілочок вишня, малина, варити такий чай, шипшина, воно дуже швидко допомагає зняти інтоксикацію, насичене вітамінами. Тобто трав'яні збори, звичайно, що ми призначаємо. Але не як основний засіб лікування. Ні. Основний засіб лікування все-таки педіатр розглядає. Це як допоміжний для того, щоб скоріше людина одужала і скоріше людина почула себе здоровшою. Тоді все-таки як правильно лікувати грип? Давайте сьогодні про це поговоримо ще на завершення. Грип обов'язково треба лікувати під наглядом лікаря. Тобто те, що можу 100% порекомендувати, це є назначення лікарське. Ми призначаємо багато пиття, і це йдуть і трав'яні чаї, і також розчини для зняття інтоксикації. Це йде санація носоглотки. Тобто ми для того, щоб не було ускладнень, ми все-таки сануємо очі, слизову оболонку, очей, слизову оболонку носа, слизову оболонку рота різними антисептичними засобами. Для того, щоб зменшити кількість вірусу, тому що вірус в перші години дуже інтенсивно розмножується саме на слизових оболонках. Тобто дуже важливо є противірусні краплі, противірусні засоби для промивання очей, полоскання ротової порожнини. Тобто кожні 2-3 години бажано робити санацію слизових оболонок. Жаропонижаючі препарати, тому що при грипі дуже висока температура і 39-40 дуже важко переноситься. Це ломота, біль в м'язах, страшенний біль в голові. Тобто без цього не обходиться жоден грипозний стан. Тобто це можуть бути і протизапальні жаропонижаючим ефектом і з анальгезуючим ефектом. Це вже на розсуд лікаря по стану дитини ми дивимося. Чи це будуть просто, наприклад, препарати групи парацетамолу, чи це буде група нурофену, чи ще якісь додаткові спазмолітики. Це вже по ситуації ми дивимося. Ми вам дякуємо за те, що ви прийшли до нас в гості в студію «Файного ранку». Дякуємо, що дали поради батькам, дітям, також діти дивляться наш ефір. Як не застудитися, як загалом себе вести в той момент, коли застудився, які основні поради. Дякуємо вам. В нас в гостях Ольга Клутунова, лікар-педіатр. Поговорили на тему профілактики дитячої застуди.